Добрий вечір. Це програма «Прайм Аналітика». Я і ведучий Іван Міглазов. Цієї години зі мною у студії економічний експерт Юрій Гаврилечко та політолог Петро Олещук. Вітаю. Добрий вечір. Найближчим часом говоримо про таке. Ринок землі. Що може змінитись в законопроєкті до другого читання? Держпраці пропонує позбавити права голосу тих, хто працює неофіційно. Партія «Слуга народу» прозвітувала про вартість навчання у Трускавці. Напередодні розгляду законопроекту про ринок землі у другому читанні представники влади та керівники агрохолдингів з іноземним капіталом обговорили аспекти, пов'язані з продажем землі іноземцям. Як відомо, це питання президент вирішив винести на референдум. Втім, за словами депутата від фракції «Слуга народу» Роксолани Підласи, референдум проведуть щонайменше через 2 роки. Зараз в комітеті вирішується, як поступити – або виключити з закону всі положення, які стосуються придбання землі іноземцям, або ж переописати їх, але з приміткою – набудуть чинності після результатів референдуму. Керівники агрохолдингів з іноземними інвестиціями обурені. Сейчас эти противоречия искусственно пытаются, по сути, создать. Ведь тот же фермер, которых, слово сказать, большинство, если верить статистике, то как раз-таки средний и крупный фермер украинский доминирует, да, в аграрном секторе. Нас, иностранцев, мы не заполонили украинскую землю, мы никого не поработили, нас меньшинство. И все эти годы, когда Украина говорила, инвестиции нам нужны, приходите на всевозможных площадках, да, то есть находились, скажем так, такие романтики, которые поверили в это все. Сегодня их ставят перед выбором. Вам вся дорога открыта. Вопрос стоит в другом. Увластность. Это будет властность, земля. Имеется в виду не вас особисто, это будет властность араба, который купил Мрія-холдинг, китайцы, которые хотят зайти, и они пошел к пути Украину, рассматривают как инвестиции. Американца, там, шведа, либо это все-таки будет властность украинца, а вы арендуете и сюда, в том числе, у вас будет зато стимул переводить инвестицию не в землю, а переводить инвестицию в переработку. Зрозуміло, ми тільки що почули, і, будь ласка, Петро Олещук, скажіть, як ви, як політолог, як ви зараз оцінюєте саме, що референдум відбудеться через 2 роки, але ж нам обіцяли, і, власне, президент Зеленський, що питання саме продажу української землі іноземцям буде винесено на референдум найближчим часом, тобто, ну, хоча б наступному році. Ну, в цій ситуації важко щось коментувати, тому що, в принципі, тут багато відповідних норм одразу накладаються. Тобто, звичайно, що, мабуть, це все прив'язується до ухвалення відповідного пакету нормативно-правових актів для забезпечення народовладдя, про яке говорили досить давно і досить багато. І як основу для, знову ж таки, відповідної теоретичної бази для проведення цього самого референдуму. Хоча я, чесно кажучи, не бачу в ньому великої, знову ж таки, практичної необхідності. По-перше, референдуми у нас в будь-якому випадку можуть бути рекомендаційного характеру. Тобто вони не є обов'язковими для їх втілення. У нас вже були відповідні приклади, коли проводилися референдуми, громадяни голосували певним чином, потім ці рішення взагалі ігнорувалися. Тобто це фактично лише як певне, достатньо дороге і складне опитування громадської думки. Ну, навіть, наскільки мені відомо, навіть зараз немає законопроекту референдуму, саме закону. Отож. Далі, очікувати, в принципі, не треба бути, як на мене, політологом, аби передбачити гіпотетичний варіант відповіді за підсумками цього референдуму. Яка буде відповідь? Відповідь саме від кого? З боку громадян України. Угу. На це запитання, яке поставлене. Тобто, ну, в принципі, я, чесно кажучи, не бачу якогось дуже глибокого смислу в проведенні саме цього референдуму.
Тому що, в принципі, ну... Що... Знаєте, тут сам факт. Пообіцяли, що референдум все ж таки відбудеться цього приводу, з цього питання. А зараз кажуть, що ми зараз вже через два тижні, за два тижні приймемо цей закон в другому читанні, а референдум ми потім проведемо через два роки. Ну, як пересічний громадян України повинен себе відчувати? Ну, знову ж таки, звичайно, що громадяни, вони... Очевидно, очікують достатньо серйозного їх залучення, справді участі в референдумах, голосування на референдумах достатньо значимих питань. Але, знову ж таки, референдум не є панацеєю для вирішення всіх відповідних політичних проблем. Чому? Тому що більшість питань, справді значимих політичних, в принципі, на референдумі затверджуватися не можуть. Тому що вони не можуть бути сформульовані в такому форматі, який передбачає однозначну, односкладну відповідь на це запитання. Тобто референдум – це замулювання очей? Для цього, власне, і винайдений механізм представницької демократії. Головний смисл механізму представницької демократії – громадяни делегують своїх представників, надають їм мандат, надають їм повноваження для того, щоб вони на основі цих повноважень реалізовували певну державну політику і несли за неї відповідальність, знову ж таки, на виборах. Звичайно, що референдуми можуть використовуватися, але лише як додатковий механізм залучення громадської думки щодо найбільш значимих, найбільш важливих питань. І знову ж таки, лише тобто зараз ми бачимо, що нікого не цікавить громадська думка. Думка українців. Ні, ну чому? Ну, через два роки буде цікаво. Чому? Те, що саме питання референдум, про референдум постало, це свідчення того, що цікаво. Це вже... Добре. Те, що, знову ж таки, піднімається питання постійно про це саме продаж землі іноземцям, хоча я не маю найменшої уяви, як технічно можна це розділити в цій ситуації громадян України і іноземців через цілу низку відповідних дуже складних схем. Ну, є таке, чесно, поняття «комбрадори». Ну, дивіться, просто я знаю одну просту річ. Якщо хтось щось продає, і це комусь іще дуже сильно потрібно, то цей хтось знайде механізм для того, щоб це щось придбати, якщо воно йому справді потрібно. Незважаючи на будь-які відповідні обмеження, як на мене, то ці обмеження, вони ну, не є, знову ж таки, якоюсь гарантією, якимось гарантом серйозним. Але це, очевидно, реакція на суспільство. Тому що в українському суспільстві проблема продажу землі, вона так само сприймається дуже своєрідним чином внаслідок того дискурсу, який у нас формувався роками. Тобто громадяни чомусь турбує найбільше проблема, що якісь іноземці приїдуть, у нас тут це скуплять. Хоча я особисто не вважаю, що саме в цьому полягає найбільша проблема відкриття ринку землі і відповідних операцій, які з ним стосуються. І в будь-якому випадку, якщо продаж буде, то через відповідні підставні механізми все одно зможе будь-який бажаючий цю всю власність оформити. Але от зараз ми просто бачимо, що є певна проблема, є певна задача, яка, очевидно, пов'язана з нинішньою владою, якомога швидше запустити ринок землі. Це для них ключова задача. Ключова задача... Зрозуміло, пане Петро. Да. Але це входить у суперечність із певними суспільними настроями, із тією політичною... політичним дискурсом, який у нас формувався роками, і загалом ставленням широкого українського загалу до проблеми ринку землі. Оця суперечність, вона вирішується оцими достатньо специфічними політичними засобами. Зрозуміло. Як економічний експерт, пане Юрію, чи цікавилися ви, які можуть бути внесені поправки до цього закону, який був прийнятий в першому читанні, і саме з яких політичних сил? Дивіться, по-перше, взагалі нема сенсу говорити про поправки до законопроекту, який розміщується на кількох сторінках. І, по суті, не містить нічого про ринок землі. Це зовсім неадекватна назва. Це законопроект про розпродаж української землі без будь-яких обмежень, а не про ринок. Тому що ринок – це завжди певне регульоване середовище. Тобто, яким чином? Цей законопроект жодних регуляторних механізмів не запроваджує. Більше того,
Те, що там описується як регуляторні механізми, вони заздалегідь можна визначити як фіктивні, тому що нема контролю. Ну, наприклад, щодо продажу землі іноземцям. Продаж землі іноземцям обумовлений ухваленим в першому читанні законопроектом. Без будь-яких обмежень іноземці можуть купувати українську землю у випадку, якщо це робиться через юридичну фірму, яка 3 роки як зареєстрована в Україні, і вже має якесь відношення до землі. Або обробляє її, або вона в оренді, або в емфітезисі. Жодних проблем купити землю не стоїть. Тому проведення референдуму за 2 роки після того, як вони вже куплять цю землю, просто нема сенсу. Це момент перший. Другий. Щодо обсягів землі, які нібито можуть продаватися в одні руки. Ну так, в законі написано, що це не більше 0,5% в одні руки з України. Там порахували 200 тисяч гектарів. Але це все розрахунки суто віртуальні, оскільки жодних механізмів, які дозволяють контролювати, а хто дійсно що скупив, яким обсягом землі володіє, і головне, в який спосіб на такого покупця позбавити того, що він купив. На якій підставі позбавити? Ну, дуже багато казали про те, що росіянам ні при яких обставинах не можна продавати землю. Але ж яким чином вони здогадаються, що саме росіяни? Закон про ринок – це завжди закон про механізми. Механізмів немає. Відповідно, якщо ти декларуєш, що не більше 0,5% землі в одні руки, наступною фразою має бути записано, в який спосіб буде контролюватися ця норма. Якщо цього немає, відповідно, це абсолютно фіктивна норма. Гірше того, якщо подивитися на ті законопроекти, які вносяться зараз у другого читання, і що вони пропонуються, то вже можна зробити певні висновки щодо того, що змін, скоріш за все, до законопроекту не буде, а буде ухвалено ще пакетом кілька законів, які роблять дуже цікаві речі. Наприклад, законопроект 2194, яким пропонується, перше, скасувати вимоги щодо цільового використання земель сільськогосподарського призначення. Друге, скасувати заборону передачі таких земель у власність іноземцям і прирівняним до них особам. Це вже є написано. Далі, виключити поняття «особливі цінні землі». Ліквідувати контроль у сфері використання та охорони земель, скасувати державну експертизу землевпорядної документації. Ви собі уявляєте, в який спосіб буде розпродаватися земля за відсутності державної землевпорядної документації? Можу сказати, в який спосіб. Це вже робиться дуже цікавим чином, наприклад, в Дніпрі. От нещодавно наші правоохоронні органи виявили, що впродовж року Дніпрі, в Держгеокадастрі, кадастром-реєстратором, працював привід. Тобто по підробному паспорту на державну посаду була прийнята людина, якої не було і не існувало ніколи, і яка за рік своєї діяльності як кадастровий реєстратор змогла оформити актів на кілька гектар землі, завдавши збитки на декілька десятків мільйонів гривень. А якщо цієї документації не буде взагалі, тобто навіть привід не буде реєструвати жодних актів, то ви з яким таким документом на право власності на землю будете стверджувати, що це ваша земля? З яким? Не з яким. Відповідно, в нас в Україні, в одній з дуже небагатьох країн в світі, де взагалі існує система позасудового позбавлення власності, буде існувати система, коли абсолютно незрозумілі документи будуть у власників землі на цю землю. І, відповідно, будь-хто з іншими папірцями каже, а це моя земля. І що далі буде суд вирішувати, якщо вони до суду дійдуть? Я собі надрукував документи на землю, а той собі надрукував документи на землю. І ось вони сперечаються з документами, які не мають жодного відношення до держави Україна.
Зрозуміло, пане Юрію, давайте зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене слышно? Так, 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 ми чуємо вас. Мене зовут Володимир, я з Києва. Дуже приємно. Спасибо. Я хотів спросити о законах і землі. Кажется, это не имеет отношения. В 2005 году в Винницу на Калиновку летала очень представительная делегация Министерства обороны и Верховной Рады. Они в один голос заявили, полигон эксплуатировать нельзя, нужно срочно закрывать. Доложили Гриценко. Ноль эмоций, ноль реакций. До сих пор этот отчет лежит в архиве Верховной Рады и даже дождались взрыва. Поэтому по рынку земли какой смысл принимать законы правильные, неправильные, лучшие в мире, если они вообще не исполняются у нас? Спасибо. Зрозуміло, зрозуміло питання. Ну, в принципі, я думаю, що тільки що відповіли цілком, да. Але який є сенс в цьому? Єдине, що я хочу додати, знову ж таки, розширюючи думку, яка була висловлена, що ми взагалі живемо в країні, де практично ніщо не існує, скажімо так, як якась власність, при цьому зафіксована за реальним власником. Тобто у нас завжди є, що ми не візьмемо, завжди є власник фіктивний і є власник реальний. Дуже важко знайти власника реального. Да, це буквально все. Підприємства, засоби масової інформації, ну, буквально будь-що. Причому це стосується ледь не кожного громадянина, тому що ще недавно там ледь не половина України їздила на автомобілях, які номінально вважалися власністю якогось литовського пенсіонера. Тобто в подібній ситуації справді проблема власності у нас є дуже складною. Тому що ці всі обмеження, вони справді часто, ну я не уявляю, як взагалі хтось їх буде контролювати, і наскільки їх, в принципі, можна проконтролювати в рамках нашої системи, тому вони виглядають достатньо умовними і швидше декларативними. Давайте все ж таки відповімо на запитання нашого телеглядача, чому такі закони зараз приймаються, для чого? Для того? Не лише зараз. Відповідно, якщо подібні закони ухвалюються. Ну, саме зараз ринок землі. Чому так поспішають, знову ж таки, в турборежимі, на декількох сторінках? Фактично, як ви кажете, регуляторної політики немає, нічого не прописано, ні контролю, ні регуляторної. Чому так швидко зараз поспішають прийняти цей закон Верховна Рада? Ну, нагадаю такі досить заславну історію, український анекдот про Грицька, якого запитали, от, якби тебе царем призначити, ти що б зробив? Ну, спочатку звернувся до підних, а потім? А потім би 100 карбованців вкрав би та й втік. Зрозуміло. І, відповідно, ось цей імператив, він, на жаль, є незмінним сторіччями. А оскільки він є незмінним сторіччями, відповідно, це є певною традицією. Ну, якщо ті самі інструменти представницької демократії кожного разу з кожним скликанням Верховної Ради призводить до погіршення якості парламенту. І люди кожного разу голосують. Ну, економічна ситуація в країні, до речі. Ну, це взаємопов'язані речі. І, до речі, всіх цих влаштовує. Ну, якби людей це не влаштовувало, то вони б робили вибір якийсь інший. Але якщо роблять вибір такий самий, відповідно, що б там не казали, що там, нам це не цікаво, чи ми цього проти. Ні, шановні, ви за. Бо ви віддаєте свої голоси. Ну, але ж я так думаю, що люди зараз, і українці, вони зараз все ж таки роблять власні висновки. Вони, знаєте, як це кажуть, все познається в порівнянні. Ні, шановні, для того, щоб робити висновки, потрібно мати, по-перше, знання, а по-друге, вміти робити висновки. Цьому теж потрібно вчитися. Якщо хтось думає, що це його обіди, то нагадаю слова, які приписують Отто фон Бісмарку, що, шановні, не вважайте, що якщо ви не цікавитесь політикою, то її наслідки вас обійдуть чи оминуть. Так не буває. Зрозуміло. Давайте ще приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Це Віктор з Миківщини. Вітаю вас. Я хотів з вами сказати свою точку зрения. Земля, надра, що на ній знаходиться, принадлежить
громаді, яка там проживає. А влада може тільки рекомендувати і зробити пропозиції цій громаді, але не володіти. Зрозуміло, дякую. В принципі, це в нас записано в Конституції, що так. Земля і надра є власністю народу, а уряд від імені народу здійснює розпорядження власності. Її продає. Ні, у нас дуже цікава річ, коли заходить про власність, то чомусь всі забувають, що право власності поділяється на три категорії. Це володіння, використання і розпорядження. Відповідно, уряд має право розпорядження. Він не має права володіння і не має права використання за Конституцією. Але оскільки в Україні Конституція фіктивна, тобто це такий варіант основного закону, при якому є закони та підзаконні акти, прямо чи опосередковано, які йому протирічать. Ну, ми зараз бачимо, що ніхто не притримується законів Конституції. І оскільки в нас лише є декларація, що Конституція є законом прямої дії, наприклад, на відміну від Сполучених Штатів, де за порушення Конституції можна звернутися до суду першої інстанції, суд буде розглядати таку справу. В Україні нічого подібного не існує. Відповідно, в Україні Конституція не є законом прямої дії. Тому ну, що з нею ти можеш піти в суд. Указів президента було прийнято рішення, що цей указ не відповідає Конституції, не конституційний. Але ж подивимось, як зараз, можливо, будуть якісь зміни. Слухайте, в нас зараз існує два чинних і легітимних голови Конституційного суду. Так, є таке ж. Є пан таке. Шевченко. І ця ситуація вже півтора місяця як тягнеться. Ну, слухайте, якщо в країні є два одночасно діючих на голови Конституційного суду, то задавати питання, чому в Україні ухвалюються такі закони, що не виконуються, ну, це просто риторичне запитання, на жаль. Тут ще таке запитання, розумієте, якщо люди, власники, ну, будь-хто, іноземці і так далі, вони зараз будуть скуповувати цю землю, ну, грубо кажучи, там навіть немає значення, там 1000 це буде доларів за один гач, 10 тисяч, а що робити з тими надрами, які знаходяться всередині цієї землі, тобто на цих ділянках? Ми ж дуже багато ми знаємо прикладів, і саме то Рівненська область, той самий бурштин, ми знаємо навіть і в Київській області є дуже велика кар'єри, і в Житомирській області. Ну, наша земля, вона дуже родюча, скажімо так, і всередині дуже великі багатства знаходяться. Якщо в мене кілька слів, саме тому я і згадав законопроект 2194, яким видобування бурштину, видобування нафти, видобування там, урану чи будь-чого іншого стане абсолютно законним після того, як землю сільськогосподарського призначення можна буде спокійно переводити в будь-яку іншу і самостійно займатися розробкою надр без жодних ліцензій, сертифікатів тощо. Це буде дозволено. Ніхто це контролювати не збирається. Ну, принаймні, держава з себе такий контроль знімає. І, відповідно, після цього говорити, що в нас є якісь нелегальні на видобутчі бурштину, не буде мати сенсу, бо вони всі стануть легальними. Зрозуміло. Давайте перейдемо до нашої наступної теми за мить. Голова Держпраці Роман Чернега пропонує надавати право голосу на виборах лише платникам податків. У деяких країнах є така практика, тому було б непогано застосувати її і в наших умовах, сказав чиновник у Харкові під час презентації результатів спільного проєкту Євросоюзу та Міжнародної організації праці. За його словами, в Україні кілька мільйонів громадян працюють без офіційного оформлення. Таким чином, люди погоджуються на відсутність соціальних гарантій і прав повноцінних членів суспільства. А високий показник тіньової зайнятості, крім недоліків для самих працівників, негативно позначається і на економіці країни, зазначив Чернега.
Дуже багато, до речі, було сказано останнім часом з приводу закону по працевлаштуванню, трудовий кодекс. Зараз ось пропонується, якщо людина не є платником податків, тобто якщо вона не працює, то його треба позбавляти права голосу. Як політолог, ну скажіть, будь ласка, наскільки це можливо взагалі? Ну, судячи з цитати, яку я почув, пан Чернега посилається на деякі країни, в яких це практикується. Мені б хотілося одержати від нього виключний перелік подібних країн, де справді існують відповідні норми. Причому актуальні норми саме відносно до реалій нинішнього періоду, початку 21-го століття. Тому що я можу вам абсолютно щиро, відверто і авторитетно заявити, що в жодній європейській країні таких норм немає. Ну, до речі, більше і того, пан Чернега не сказав, які країни він мав на увазі. Більше того, впровадження відповідних норм неодмінно буде означати порушення з боку України багатьох міжнародних зобов'язань, в першу чергу перед Європейським Союзом, надасть перспективи для того, щоб це можна було оскаржувати в Європейському суді з прав людини, одержувати відповідні компенсації, ну і зрештою заблокує навіть теоретичні можливості для європейської інтеграції України, тому що це неприпустимо і вважається абсолютно нонсенсом будь-які обмеження виборчого права на основі якихось дискримінаційних критеріїв. Подобається це комусь чи не подобається. Ну, теоретично, я, наприклад, сам можу там поговорити там, про те, що там громадянство потребує сплати податків і так далі. Там. Але це певні базові принципи сучасної демократії, які визнаються усіма демократичними країнами. Що не можна йти шляхом обмеження виборчого права на основі якихось дискримінаційних критеріїв, таких як, наприклад, майно там, чи працевлаштування і так далі. І ми повинні це все розуміти, тому ця ініціатива, я вам одразу хочу сказати, вона не буде застосована. Тому що як тільки хтось на практиці навіть несе відповідний законопроект, почнеться такий страшний скандал, і в кінцевому рахунку він сам же цей законопроект відкличе. Це я так само можу вам гарантувати. Тому я можу вважати, що це, мабуть, знаєте, просто було внесено виключно заради... Не можна гарантувати. Ну, знаєте, це такі от, можливо, спроба створення відповідних інформаційних приводів, якоїсь там тиску і так далі. Хоча я, чесно кажучи, знову ж таки, маю певні сумніви, що для тих, на жаль, що для тих громадян України, які на даний момент мають якісь відповідні проблеми з офіційним працевлаштуванням, що для них це саме виборче право є вже аж занадто такою великою цінністю, що вони заради нього, навіть якби там ми теоретично уявили, що в якомусь іншому всесвіті це було застосовано, що вони б заради цього одразу кинулися там якось офіційно влаштовуватися на роботу. На жаль, виборче право, як і багато чого іншого в Україні, у нас дуже сильно дискредитоване. Окрема тема чому, окрема тема як це сталося, але це знову ж таки певний очевидний факт. Тому я думаю, що нам в першу чергу треба глибше копати щодо причин подібної ситуації, щодо можливих реальних, а не подібних напрямків, як з цією ситуацією бути. От. Тому за великим рахунком тут коментувати нічого. Чесно кажучи, ну, є ще можливість коментувати з економічної точки зору. Думаю, що подібні заяви це. Ви ж пам'ятаєте, що казали про те, що навіть хотіли відмінити цей трудовий кодекс. Подібні заяви це є наслідок абсолютного невігластва, який зараз дуже активно рекламується і пропагується. Оскільки навіть уявити собі українця, який не сплачує податки, неможливо. Тому що будь-хто, абсолютно будь-хто, хто хоч раз прийшов в магазин, проїхав громадським транспортом і сплатив за це, сплатив за комунальні послуги, він вже сплачує податки, непрямі, у вигляді податку на додану вартість. Ну так, дійсно. Більше того, якщо йти далі, і трохи розмірковуючи з точки зору не філософії, а практики, то в Україні жоден з найманих працівників
не сплачує податки, бо за них це роблять податкові агенти, їхні роботодавці. Тобто в даному випадку пропозиція голови Держслужби зайнятості виглядає так. Давайте позбавимо права голосу абсолютно всіх найманих працівників. Більше того, ви залишимо право голосу лише, знаєте, для кого? Для фізичних осіб-підприємців, які є самі для себе податковими агентами. Угу. І лише вони, бо їхні наймані працівники також будуть позбавлені права голосу, якщо мова йде лише про прямі податки. Ну, тобто це говорила людина, яка взагалі не розуміє ані природу податків, а не знає, як працює економіка загалом. Це все ж таки це голова Держпраці. Більше того, нагадаю, чиновники будуть першими позбавлені права голосу. Бо вони існують на наші з вами податки і не сплачують жодної копійки податків. Ну, якщо брати до уваги про те, як ви кажете, якщо вони ходять в магазин, купують мерседеси і... Це щодо прямих податків. А опосередковані податки, вони сплачують всі. Тобто абсолютно всі українці, зрозуміло, які давайте мають хоч якісь економічні відносини. Нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір, ми чуємо вас. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добре, представтесь, будь ласка. Задався вопрос про лишення прав голоса непрацюючим, неоформленим. Так я думаю, спочатку треба оформити людей на роботу. Як вони 90% у нас в Україні не оформлені, а тоді ви будете требувати для людей щось друге. Дякуємо. Ну, тут тобто зараз людина каже про те, що ну, люди, дуже важко бізнесменам зараз оформлювати людей і зрозуміло, що якась сума знаходиться в тіні. Ви розумієте, тут просто ж така ситуація, що просто невеличка ремарка. От, ті люди, які, наприклад, там відповідним чином мають проблеми з оформленням, це ж не їх вибір. Це не те, що от вони там це все обирають. Це ті умови, які їм пропонують. І не те, що навіть пропонують, їх ставлять перед фактом при працевлаштуванні. Да? Ну і, в принципі, за те, що у нас існують відповідні правила гри, питати в когось, ну це у того, хто де-факто, як то кажуть, поставлений перед фактом, і змушений жити, працювати в таких умовах, а платити непрямі податки, і потім вислуховувати, що він податки не платить. Ну, це якось дивно, мабуть. Ну, ви ж розумієте, що зараз голова Держпраці і Роман Чернега і інші зараз влада будь-яким шляхом намагається стабілізувати бюджет України, наповнювати його. Ні, і навіть чому? Через саме такі дії. Це різні речі. Це хоча абсурдні дії. Якраз вони намагаються дестабілізувати бюджет. Ну, давайте подивимося на ті дії, які вже були вчинені. І так, 20 листопада Фонд соціального страхування України був доведений до штучного банкрутства або стану технічного дефолту. Так, так, до речі. І відповідно з цього часу, незважаючи на наявність коштів, фонд не може забезпечити виплату лікарняних чи виплату породільним, маючи там більш ніж мільярдну заборгованість. Так, я розумію і знаю, що все це є наслідком ухвалення рішень вже попереднім урядом, зокрема там постанови від 16 і 19 січня поточного року. Але уряд працює вже більше 2 місяців. І відповідно керівництво і правління, зокрема фонду, таку інформацію подавало, що є проблема. Щось вирішено? Ні. Гірше того. З 7 листопада, нагадаю, профспілки вийшли з участі в роботі правління фонду через законопроект, яким пропонується позбавити і профспілок, і роботодавців рівного представництва в управлінні фондом соціального страхування і передачі де-факто позабюджетного фонду під повний контроль уряду. Це означатиме, що більше мільярда доларів тобто будуть у розпорядженні уряду, за який не потрібно буде звітувати. Тобто профспілок звідти просять,
роботодавців також. Тобто зараз це 21 член правління по 7 з кожної сторони. Ну, яке відношення має уряд до цієї гроші, які вони зараз хочуть без до власновки? А якщо цей законопроект буде ухвалений, то уряд має 10 голосів, а профспілки будуть мати 4 і роботодавці 4. Тобто за будь-яких умов переважна більшість 2 голоси буде на стороні уряду. І уряд буде призначати і керівництво фонду, і керівництво вже підлеглих ланок. Тобто, довівши фонд до штучного банкрутства, уряд пропонує ці гроші, ну, де-факто, щоб пішли не на лікарняні, не тим, хто... Ну, тобто не на соціальні потреби, якісь, але тут, що треба зараз... кишеню урядовцям, бо проконтролювати не буде можливо як. Це позабюджетний фонд, в нього встановлені інші нормативні документи, ніж до бюджету, і ці гроші можна використати так, як вирішить правління фонду, і буде затверджено урядом відповідною постановою. Ну, але ж зараз міністерство вже казало про те, що гроші будуть розморожені і все буде витрачено. Говорити можна що завгодно, але для того, щоб це зробити, потрібно, ще раз наголошую, зібрати правління фонду. І як це ви все зробите без профспілок і роботодавців, які теж заявили, що, шановні, щось зробіть спочатку, да, з вашими законодавчими ініціативами. З однієї сторони, вирішити це питання лише з боку уряду неможливо. Потрібно домовлятися з соціальними партнерами. А цього уряд не збирається поки що робити. Більше того, уряд цього тижня ухвалив дуже цікаве рішення щодо того, щоб монетизувати транспортні пільги. Ну, так, це є безпосередньо якраз, як на мене, порушення 22 статті Конституції. Тому що замість пільгового проїзду пропонується лише 30 поїздок забезпечити грошима. І зробити це не за рахунок державного бюджету, як, до речі, це передбачає Конституція, тому що це функція держави – забезпечувати пільги, а передати фінансування цих пільг на місцеві бюджети. Це як збалансування бюджету? Що, ну, в місцевих бюджетах є якісь додаткові кошти на те, щоб фінансувати пільги? Ні, немає. Що, у нас запропоновані якісь компенсаторні механізми, які дозволять місцевим бюджетам збирати більше податків? Чи якісь податкові статті перейшли з центрального до місцевого бюджету? Ні. Тут, як і багато експертів казали, що головний наповнювач бюджету – це саме простий українець. Так воно і залишається. І зараз будь-яким чином зараз уряд намагається, скажімо так, будь-яким шляхом наповнювати бюджет за рахунок нас з вами. Так ми розуміємо? Ну, більше того. Коли урядовці зараз кажуть, що там соціальні виплати – це обтяження бюджету. Шановні, вчіть, будь ласка, економіку. Ну, не лише під дією тих розширюючих свідомість препаратів, як нещодавно казав профільний міністр, да, про свою дисертацію, а, ну, хіба що по книжках. І ви зі здивуванням побачите, що якщо уряд не буде перерозподіляти через бюджет частину коштів на соціальні видатки, то значна частина внутрішнього ринку товарів та послуг просто зникне. Тому що вона існує тільки тому, що частина споживачів цих послуг та покупців товарів є якраз людьми, які отримують або соціальні виплати, ну, або так, страхові, звісно, виплати. І відповідно, найпростіше, є певний відсоток цього ринку, який... І це все описується на, ну, таким цікавим розглядом, як пов'язані доходи бюджету. З одного боку, пов'язані доходи бюджету, ну, то створюються через те, що бюджет фінансує капітальні видатки, а з іншого, що відповідно через нього перерозподіляються кошти на соціальні видатки. Якщо зникає фінансування капітальних видатків і зникає фінансування соціальних видатків, пов'язаних доходів, бюджет не отримає. Більше того, він, скоріш за все, не отримає і просто доходів, ну, тому що бізнес розраховує свою діяльність, тому що у неї певна кількість споживачів чи там покупців на певній території. Коли частина цих споживачів зникає, то і бізнес теж зникає.
Чим тоді буде наповнюватися місцеві бюджети? Бо зазвичай якраз малі та середні підприємства, які і наповнюють бюджети регіонів, вони і орієнтуються в своїй діяльності на тих самих малозабезпечених, пенсіонерів тощо. Зрозуміло, зрозуміло, пане Юрію. Ну, все ж таки ми зараз можемо з вами тільки констатувати той факт, що абсолютно всі чиновники, ну, мабуть, у них таке завдання зараз, але ж вони пропонують будь-які шляхи для поповнення бюджету. Знову ж таки, я роблю висновки тільки за рахунок пересічних громадян України. Ну, більше поки що вони нічого не пропонують, а ми повернемось за мить. Тижневий семінар для новообраних народних депутатів обійшовся «Слузі народу» у 10 мільйонів гривень. Про це повідомляє рух «Чесно» з посиланням на дані фінансового звіту партії за третій квартал. Так організували навчання майбутніх нардепів через товариство «Бальнеотур». За свої послуги вони отримали близько 8 мільйонів гривень. До цієї суми входять і витрати на проживання. За послугу Київської школи економіки «Слуга народу» оплатила понад 2 мільйони гривень. Ще 145 тисяч за проїзд «Укрзалізниці». Вартість тижневого навчання – трансферу, проживання і харчування в розрахунку на одного учасника становило приблизно 38 тисяч гривень. Все ж таки, ми бачимо, що чималі гроші знаходять «Слуги народу», уряд саме для, ну, можливо, підвищення кваліфікації новообраних депутатів. Чи потрібно взагалі це? Чи, можливо, можна було б обійтися і без саме цих сум? І без цього підвищення? Значить, навіщо їм це все було потрібно? Це окрема тема, це, я думаю, краще у них запитати. Стосовно цих, як ви вважаєте? Стосовно цих сум, ну там, в принципі, нічого такого вже надзвичайного немає. Вони, в принципі, там витрачали певну частину грошей офіційно на рекламну кампанію ще під час виборів. Потім, згідно до законодавства, є там певні невитрачені ресурси. Ці ресурси можуть бути витрачені лише на певний обмежений перелік відповідних засобів. І вони їх витратили таким чином. Ну, могли б, наприклад, бордами завісити всю Україну, там написати «Дякуємо там за підтримку». Щоб в цій ситуації краще, мені особисто судити важко. Ні, ну, тобто вони поїхали в Трускавець, на що їм борди ці, скажіть, будь ласка? Так, ну, от вони поїхали в Трускавець, там провели ці відповідні заходи. На кожного депутата було виділено майже $1500. Це їх партійні справи, вони витратили свої партійні гроші, за них прозвітували. Ну, а громадськість тепер буде оцінювати доцільність або недоцільність. Ви як політолог, скажіть, будь ласка, ну, чи потрібно було все ж таки такі кроки робити? Ну, чи все ж таки ми знаємо, що дуже багато різних людей прийшло від «Слуг народу»? Можливо, навіть треба їм було щось пояснити, як працювати, що вони все ж таки законодавча влада, і все ж таки ці гроші треба було виділити? Чи, можливо, це було зробити якимось іншим шляхом? Я думаю, що там переважно це виконувало функції знайомства всередині фракції. Для того, щоб депутати більш-менш один одного побачили і дізналися, що це депутати. Тобто, ну, знову ж таки, це їх партійне будівництво. От. Там може бути до них досить багато... Ну, але ж гроші вони наші з вами витрачають. Ну, наші з вами... Знаєте, це як в американських фільмах, я платник податків. Ні, ну це, і ми ж тільки що казали про бюджет, що ми з вами є основним, головним джерелом наповнювання цього бюджету. Ні, ну дивіться, значить, партійні відповідні фонди, вони, в принципі, от, наповнюються з державного бюджету лише для тих партій частково, які здобули відповідний результат на виборах постфакту. Тобто вже з наступного року вони будуть з наступного року кошти. Вони будуть фінансуватися з держави. Власні кошти. Це їх власні кошти, внески, все, яким чином це все було передбачено за законом. І я повторюсь, вони їх могли витратити на дуже обмежений перелік напрямків. Тобто вони не могли б, наприклад, їх там роздати чи витратити на якісь соціальні проекти, тому що це ну, зрозуміло, але чому ж мені спочатку, коли журналісти їх запитували, скільки це грошей вам було, ну, скажімо, виділено, чи скільки ви витратили, то всі мовчали і казали, ні, ми не в курсі, ми не знаємо, чи це якась таємниця.
І тільки рух чесно оприлюднив ці суми. Не таємниця, але ви розумієте, якщо тільки називаєш суму, то одразу виникає запитання, а що, на що, а де якісь підтвердження і так далі. Це нормальне запитання. Якщо у нас не виділяються гроші на соцзабезпечення, також є запитання, чому... Це ж не бюджетні кошти. Ні, ми розуміємо. Саме тому, на що завгодно могли в межах тим, що дозволено закону, витратити. У даному випадку... Або на навчання, або на якусь рекламу політичну. Пам'ятаєте, свого часу, Народний фронт взагалі не балотувався, ні на президентських виборах не брав участь, ні на парламентських. А був якийсь період, коли вся Україна була завішена бордами з Яценюком. Це не з якимись політичними цілями, просто треба було гроші освоювати, тому що відповідні терміни минали, знову ж таки, державного фінансування. Зараз, в принципі, державне фінансування залишили лише для партій, які пройшли до Верховної Ради, але, знову ж таки, вони будуть одержувати лише з наступного року вже. І тоді ми вже зможемо, в принципі, до них ставитися набагато, скажімо так, дещо по-іншому до їх витрат, тому що це вже буде частково і наші бюджетні гроші. Зрозуміло. А зараз це, скажімо так... Зараз це їхні власні кошти. Оцінити ефективність витрат на навчання, це по справах побачити їх. Як працює цей скажений принтер, так і навчили. Ні, зрозуміло, просто, скажімо так, пересічного громадяна цікавить, а чиї ці гроші, звідки вони? Це якраз партійні кошти. Партійні гроші. Саме цих депутатів, які скинулися. І бюджет до цього не має жодного відношення. Тому подобається це комусь чи не подобається, хтось вважає, що багато чи мало. Шановні, це рахування чужих грошей в чужих кишенях. Ось коли партія отримує кошти з бюджету, ось тоді можна досить прискіпливо дивитися на те, куди вони витрачаються. Задавати питання, шановні, а куди це ви поділи наші податки? Ось там так, а поки що такого питання ставити навіть не можна. Зрозуміло. Нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Давайте все ж таки ще повернемося до бюджету. І з цього приводу цікавить, як надалі зараз буде поповнюватися бюджет, саме що стосується, і чи буде воно взагалі, що стосується приватизації. Дуже багато зараз про це сказано і кажуть. Ні, кажуть, так. Більше того, це поставлена задача офіційно оприлюднена про необхідність відповідної програми щодо достатньо серйозних обсягів приватизації. Ми знаємо, знову ж таки, постановку проблеми про скасування переліку об'єктів, які не підлягають приватизації. Тобто, очевидно, що це не те, що там ми чи очікуємо ми. Це офіційно заявлена позиція влади. Офіційно заявлена, задекларована позиція, що справді має бути приватизовано практично все. Це офіційно задекларована позиція, тому нам тут особливо нема чого, знову ж таки, обговорювати, вибудовувати якісь схеми, оскільки вони самі про це заявили. Але можна нагадати історію. Історія каже про те, що радянські чиновники були на третину більш ефективними менеджерами, ніж приватні власники того, що приватизовано. Тому що Україна – єдина країна з республік колишнього Радянського Союзу, яка не те, що не вийшла на рівень ВВП 90-го року, а має менше 2/3 цього ВВП наразі. Розпродавши більше 80% активів держави. Відповідно, слід досить чітко зазначити, що радянські чиновники були більш ефективними менеджерами, ніж приватні власники. Так само, як і розраховувати, що нові приватні власники будуть більш ефективними менеджерами, ніж діючі чиновниками, зовсім не варто. Гірше того, якщо знов-таки взяти історію вже новітню, останніх 5 років. Так ось націоналізація Приватбанку Україні обійшлася десь в 5 разів в більшу суму, ніж за всі роки незалежності було отримано від приватизації.
Ну, тобто, знов-таки нагадує досить веселий анекдот, да, що батьку закінчувати торгувати, бо вже решту давати нема чим. Так, бо гроші вже закінчились. Ось, на жаль, подібна ситуація може скластися і зараз, коли от нещодавно діючий міністр заявив, що якщо міжнародні авіалінії України не розрахуються з державою, вони збанкрутують і пішли натяки на можливу націоналізацію компанії. Ну, шановні, давайте трохи знову-таки згадаємо історії і поточного стану. Що компанія, яка має зараз 60% взагалі всіх авіаперевезень, яку нема чим замінити, і має збитки зараз через те, що вже більше 6 років українська держава, єдина в Європі, має спеціалізований акциз на авіаційне паливо, ну, за рахунок чого воно зараз в Україні десь на 60% дорожче, ніж за найближчими кордонами, що заходу, що сходу, то може щось потрібно робити в економіці, а не проголошувати політичні заяви, які можуть призвести до нових бюджетних втрат. Чому кажу до бюджетних втрат? Давайте подивимося на бюджет, який був ухвалений. 1 мільярд гривень на будівництво аеропорту в Дніпрі. Ну, уявляємо собі ситуацію. Банкрутує найбільша авіакомпанія, яка тримає переважну частину внутрішніх рейсів. Нащо ви будуєте аеропорт? Він за рахунок чого буде існувати? Яким коштом? Хто за це сплатить? Ну, про це теж потрібно думати, коди щось проголошуєш. Саме тому кажу, що дестабілізація бюджету, на жаль, це є те, чим займається чинний уряд. Бо коли у нас там нещодавно були якісь претензії до хору імені Врьовки, ось ані інвестори, ані фінансові установи на шоу-бізнес не звертають уваги. А ось коли діючий міністр каже, що в якоїсь компанії є настільки серйозні проблеми, що вона може збанкрутувати, то навіть якщо вони дійсно є, вартість кредитного ресурсу для цієї компанії одразу зростає в ціні. Бо будь-який банк, подивившись, каже, о, шановні, то ваші дійсно проблеми, тому я не хочу ці ризики перебирати на себе. Ну, слухайте, це не єдина заява, але це певна частина політики уряду. І більше того, за рахунок приватизації можна якісь кошти до бюджету залучити один єдиний раз. І все. А після цього ці грошей не буде. Ну, це так ж саме, як і продати землю можна один раз. Безумовно. А чи дійсно для цих компаній, які будуть вже приватними, уряд збирається створити такі умови, що вони будуть приносити більше податків, працюючи на тих ринках, що і були, щоб компенсувати втрати для державного бюджету, неможливість розпоряджатися переважною більшістю доходів цих компаній. Чи дійсно так буде? От в мене не те, що є великі сумніви. Я точно знаю, що нічого подібного не відбудеться. І жодна з компаній, яка купить, там, наприклад, Укрзалізницю, не буде давати до державного бюджету більше коштів у вигляді податків, ніж зараз збирається з тієї самої Укрзалізниці. Ну, я вам скажу ще таку річ, що насправді зараз дуже велика проблема і піднімається багатьма економічними експертами і політиками. Це проблематика концесії. Якщо раніше казали, що з часом дуже багато об'єктів нерухомості, об'єктів під приватизацію їх спеціально відкладали, вони стають нижче в ціні, або олігархи спеціально, скажімо так, роблять це для того, щоб вони збанкрутували і купити, придбати їх потім за безцінь, то вже є концесія, є, скажімо так, знову ж таки в уряді люди, які цим питанням займаються. Тобто можна придбати будь-яке підприємство, ну, тобто за 1 гривню, тобто в концесію там на 49 років і так далі. Ну, ось це головна зараз проблема. Тобто вже дійшли до того, що взагалі, тому, мабуть, зараз дуже багато, ну, перелік під приватизацію був скорочений, як ви вважаєте?
Ну, знову ж таки, це треба питати в авторів, знову ж таки, даних ініціатив, які при цьому задачі вони переслідують, тому що ну, декларації при цьому були такі достатньо специфічні, що от ми просто хочемо ідеологічно цей список скасувати, це не означає, що ми будемо це все приватизовувати і так далі. Хоча ми, я думаю, прекрасно розуміємо, що, в принципі, це дуже такий серйозний подразнювач для суспільства. Тому що тут ще питання землі, значить, там суспільство, як то кажуть, не в цьому контексті там сприймається все, там, розпродаж і тому подібне. Ну, всі розуміють, що насправді да. більшість українців проти продажу землі, да. проти цього да. закону. А тут ще на додачу ця вся глобальна мегаприватизація, коли так само там одразу це все сприймається як продаж. А потім буде відомо, що взагалі це навіть не приватизація, а під концесію великі підприємства, навіть порти да, морські. І, в принципі, довкола цього ми бачимо, що дуже різні там, політичні сили об'єднуються, не те, що об'єднуються, але там формується така вже, знаєте, широка опозиція, яка включає практично всі політичні сили. А навіть таких, скажімо так, суперечливі за своїми деклараціями, як, наприклад, та сама Юлія Тимошенко, там, або, наприклад, там, Юрій Бойко, ОПЗЖ, всі говорять, там, що не можна цю всю приватизацію проводити, не можна продавати, не можна ну, тобто їх об'єднали. Скасовувати ці всі списки на приватизацію, тому що це сприймається як відповідний розпродаж України. Але зрозуміло, що вони при цьому просто реагують на відповідні суспільні настрої. Тобто суспільні настрої, тому що суспільство перебуває в стані нерозуміння, що відбувається, чого чекати. І, на жаль, людям не пояснюють прості речі, що приватизація завжди, якщо вона проходить як вільний ринок, призводить до певних речей. Це скорочення кількості робочих місць, зменшення доходів центрального і місцевих бюджетів і, відповідно, збільшення витрат держави на соціальну сферу. Найпростіше. Давайте подивимося поки. Скільки у нас було заводів, скільки залишилося. Скільки було робочих на них місць? Ми що починали нас? Давайте позбавимо голосу тих, хто працює без оформлення. А де вони будуть працювати? Їм що, держава гарантує зайнятість? Ні, не гарантує. Далі. От зараз тут в Києві там мер позносив 20 тисяч мафів, він хизувався цим. Так от наголошую, що при рівному обсязі продажу супермаркет генерує в десятки разів менший прибуток для місцевого бюджету, ніж базар, і забезпечує робочими місцями ну, приблизно на порядок менше. Ні, це зрозуміло. Супермаркет, ми всі бачили, тоді, скільки там якщо працюють люди. Ми хочемо розвивати економіку, то в нас приватизація має бути досить суттєво обмежена, або на тих, хто приватизує підприємство, мають накладатися певні зобов'язання. Нагадаю, що абсолютно всі об'єкти приватизації в Україні можна не лише повернути у державну власність, а й посадити, за законом. Да, а й посадити їхніх власників згоден з вами. Через що? Через порушення умов приватизаційних договорів. Бо вони фактично за поодинокими винятками ніким абсолютно не дотримувалися. Ну, відповідно, якщо на таких умов і далі продовжувати щось продавати, це насилиться. Якщо є вільний ринок, про землю ми вже говорили. Нагадаю, що одним з аргументів, давайте запровадимо вільний ринок землі. В який аргумент? В нас є тіньовий ринок, давайте боротися легальним ринком з тіньовим. Шановні, в нас є тіньовий ринок замовних вбивств. Є? Є. Ну то що, легалізуємо? Ну, в нас є тіньовий ринок продажу органів. От кожного дня читаю там статті про чорних трансплантологів. Ну то може легалізуємо цей чорний ринок? Дякую, і дякую. Такі далі вільні ринки будемо дякую, легалізувати. Шановні друзі, дякую за розмову. Цієї години зі мною у студії були економічний експерт Юрій Гаврилечко та політолог Петро Лещук. Продовжимо за коротку паузу. Не перемикайтесь.